На календарі 9 червня, вівторок. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 44 хвилини. Тривалість дня 15 годин 47 хвилин. Місяць у рибах, іде 22-га місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Петро, Леонід, Іван, Діана, Анастасія. Вітаємо їх з Днем Янгола. У минулі часи в цей день слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок, це на гарну погоду. А зараз якою буде погода 9 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 16-30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1948 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 9 червня? Овни – украй несприятливий день, який пройде під знаком випробувань та емоційного оновлення. Не виключені конфліктні ситуації з керівництвом або з колегами. Будь-які зусилля не принесуть бажаних результатів або призведуть до найнесподіваніших наслідків. Тельці – сьогодні службові справи зажадають від вас максимальної концентрації, дисципліни і організованості. Ймовірно, ви зможете вирішити важливі проблеми на роботі, виправити свої помилки. Близнюки, підвищена працездатність допоможе вам впоратися з будь-якими справами, особливо з тими, які вимагають концентрації уваги. День може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Раки. Якщо ви зможете вирішити важливі проблеми на роботі, виправити старі помилки, то кінець тижня може послабити напругу і зняти більшість перешкод. Власний будинок і сімейні відносини займуть всю вашу увагу. Леви. Несприятливий день. Доля готує вам чергові неприємні сюрпризи. Вам доведеться робити неприємний вибір між гордістю і необхідністю йти на компроміс. Не виключено, що ваше становище в колективі зміниться. Діви, украй несприятливий день. Вам здається, що світ валиться на очах, земля йде з-під ніг, а у вас немає ні сил, ні бажання що-небудь змінити. Сьогодні краще не старатися і не втручатися в жодні сумнівні справи, оскільки наслідки можуть бути жахливими. Якщо від вас вимагатимуть якихось відчайдушних дій, не йдіть на поводу. Терези. Сприятливий день для укладання контрактів та договорів, оформлення паперів та фінансових угод. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися у відрядження або ділову поїздку. Можливо, сьогодні ви зможете здійснити мрії щодо особи протилежної статі. Скорпіони – енергетично сильний день, який пов'язаний з травмами та небезпекою. Цей день може загострити всі проблеми попереднього місяця. Він буде випробуванням на міцність для багатьох скорпіонів. Винахідливість, обережність, витримка, незалежність будь-якої ситуації – головні умови успіху. Стрільці. Не виключено, що робота чи службові обов'язки зажадають від вас максимально концентрації, дисципліни та організованості. Ймовірно, ви зможете вирішити важливі проблеми або виправити старі помилки. Сон здійсниться, якщо вранці буде похмура погода. Козероги. Несприятливий день. Не виключено, що саме зараз почнеться період, пов'язаний з переоцінкою цінностей, духовними пошуками, що несприятливо позначиться на вашому вмінні правильно спрямовувати свої життєві сили. Сьогодні краще не старатися і не втручатися в жодні конфлікти, тому що наслідки можуть бути жахливими. Водолії. День символізує захист власних інтересів. Багатьом бізнесменам доведеться зіткнутися з жорстокою позицією партнерів, що змусить переглянути попередні домовленості. Результат діяльності можна буде отримати тільки в кінці місяця. Риби. Цей день символізує повернення до минулого, аналіз подій та явищ. Можливо, сьогодні ви зустрінете давнього приятеля, з яким раніше були пов'язані неприємні події.
Можливо, сьогодні ви зустрінете давнього приятеля, з яким раніше були пов'язані неприємні події. Вам доведеться знову пережити ті відчуття. Добре зробити висновки, врахувати всі промахи та помилки. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!